Шість кращих легкоатлетів і шість тренерів області нагородили за спортивні досягнення цього року, розповів голова обласної федерації легкої атлетики Валерій Єднак. У номінації «Краща легкоатлетка серед юніорів» нагороду отримала Тетяна Когут. Вона виступає на дистанції 3 кілометри з перешкодами. Цей рік для мене досить успішним, адже я виконала норматив майстра спорту України і стала учасницею чемпіонату світу серед юніорів, а також чемпіонату Європи з кросу. У номінації «Кращий легкоатлет серед юніорів» нагороду отримав Олексій Навроцький. За цей рік я встановив власний особистий рекорд, став чемпіоном Тернопільської області та став призером чемпіонату України. Це штовхання ядра серед юнаків. На рахунок готування цей рік був непростий, адже він внесла свої корективи, проте знаходив час та можливості для тренувань. Інколи тренувався в селі, на дачі. Виходив з ситуації. В заліку тренерів області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл найбільше балів отримала Ольга Стефанишин. Її спортсмени цього року отримали найбільше нагород на змаганнях. Вони своїми результатами, своїми виступами займали на чемпіонат України 2-3 місце. Зараз у мене 7 дітей, які виступають стабільно на чемпіонатах України. І вони виступають по вищій другому дорослому розряді, це діти до 14 років. Вони ще невеличкі, але в них велика перспектива. Президент обласної федерації легкої атлетики Валерій Єднак розповів, у порівнянні з попередніми роками кількість змагань зменшилась через війну. Чемпіонати України не проводились, перші провелись аж в серпні. Тому, якщо порівняти з попереднім, здобутки дещо менші. Якщо ми традиційно завойовували порядка 40-50 медалей на всеукраїнських змаганнях різного гатунку, всіх категоріях, то цього року тільки 14. Але крім того, в нас ще є здобутки на міжнародній арені. В нас двоє учасників – це Тетяна Когут і Наталія Стрибкова – були учасниками чемпіонату світу і чемпіонату Європи в своїх вікових категоріях. Крім того, Наталія Стрибкова встановила рекорд України з бігу на 3000 метрів з перешкодами і брала участь у фіналі брилянтової ліги, що теж вважається високим спортивним досягненням, тому що там беруть тільки обрані спортсмени, це не так просто туди попасти. Це завдяки тренерам, які фінанси, мотивація і так далі. Дехто був за кордоном і в дистанційному тренер тут, по дистанції. Ну, звичайно, якість тренування дещо нижча, але тим не менше процес тривав. Тарас Бурак, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль.